Олександр Шевченко – кандидат на пост президента України від УКРОПу. Українське об'єднання патріотів делегує народного депутата на вибори президента України у березні 2019 року. Відповідне рішення ухвалили на 16-му з'їзді партії у Києві 5 грудня. Якщо взяти мою програму тезово, то там чітко і ясно, в першу чергу, відповідальність будь-якого чиновника, чи політика, чи президента. Саме головне – сильна, потужна армія, щоб ніхто не засіхав на нас. І дійсно, права і свободи наших українських громадян, завдячуючи, можливо, політичній волі, яка вона в мене є, і в нашої цілої політичної партії, щоб дійсно ми всі жили за законом. Представники УКРОПу переконані, Олександр Шевченко та політична сила загалом мають усі шанси змінити країну на краще. Для цього старі політики, які роками грабували український народ, повинні піти у минуле. Ми служимо українській нації, ми критикуємо президента, ми критикуємо діючу владу, політику її. Те, що партія зростає, ви бачите, по тих соціологіях, вже жодна соціологічна фірма не може приховати зростання рейтингу партії УКРОП, яка дійшла фактично до порогу парламентської політичної партії. Олександр Шевченко здобув право змагатися за посаду президента за результатами партійних праймеріз у боротьбі із Оксаною Тунік-Фриз та Іриною Головатенко. Нардепа підтримали однопартійці із 24 регіонів України. Це дійсно був праймеріз, це дійсно була таке, ну, пафосно скажу, свято демократії, да? Тому коли не просто десь там в кабінетах щось визначається. Шевченко – це якраз класичний отой приклад сучасної потреби суспільства. Це і молодий політик, який не був при високих кабінетах і при високих посадах. Я пишаюсь тим, що є представником Українського об'єднання патріотів УКРОП. Це перша політична партія в Україні, яка провела демократичний праймеріз, перемогу в якому здобув представник саме з Прикарпаття. Впевнений в тому, що всі укропівці та свідома громада України докладе максимум зусиль для того, щоб саме ця людина стала представником українського народу, стала президентом України. Підтримати Олександра Шевченка на з'їзд прийшли його дружина Тетяна та дочка Ксенія. Після оголошення рішення партії дівчинка виконала пісню «Боже великий, єдиний».